Уся правда про історичні забудови. У Кропивницькому презентували книгу «Атрибутоване місто». Збірка розповідає про визначні будівлі Кропивницького, коли та як вони з'явились, та хто з архітекторів доклав рук до їхнього будівництва. Видання підготував місцевий краєзнавець Володимир Поліщук. Першими відгуками про збірку читачі поділились з нашим Володимиром Іванченком. Кропивницький краєзнавець Володимир Поліщук почав збирати невідомі факти про рідне місто ще замолоду. 40 років тому він зацікавився історією забудов тоді ще Кіровограда. По крихтах шукав відомості про міські споруди, аби встановити точні дані та атрибутувати їх. Що стосується архітектури будинків, то тут на перший план виходять 4 такі категорії, які потрібно встановити, щоб атрибутувати будинок. Це прізвище фундатора, тобто того людини, за гроші якої будувався цей будинок. Друге – прізвище автора проєкту, архітектора. Третє – роки побудови, початок або кінець. Ну і четверте – це архітектурний стиль. Свої історичні напрацювання пан Володимир виклав у книзі «Атрибутоване місто». В ній краєзнавець описав і атрибутував 29 будівель Кропивницького середини 19-го, початку 20-го століття. Це училище, синагога, готель, лікарня, відділення Державного банку та приватні домоволодіння видатних персоналій, які тоді жили в місті. Переважна більшість з них – пам'ятки архітектурного мистецтва. Наприклад, жіночу громадську гімназію відкрили ще в 1870 році. Розміщувалася вона на місці сучасного Центрально-Українського державного університету. Поступово гімназисток, які там навчалися, більшало. Тож у 1902 році будівлю почали розширювати. І за 2 роки добудували ще кілька корпусів у цегляному стилі. Якщо подивитися на сам головний фасад, там дуже багато чого цікавого, що привертає увагу. Ну, мені, допустимо, наприклад, подобається їхнього актова зала, другий ряд вікна другого світла. Так, якщо подивитися, дуже оригінально, там кожне третє вікно, скажімо, є сліпим вікном. Ще 5 міських забудов, які атрибутував краєзнавець, уже зникли з архітектурної мапи. Серед них будівля громадського зібрання, що в 70-х роках 19-го століття була розташована в центрі тодішнього Єлисаветграда. Через понад 100 років влада вирішила її демонтувати. Якщо зараз взяти цей будинок, то на ньому можна було б заліпити дошками всю цю фасадну стіну із сліпими вікнами тих людей, які там зупинялися, виступали на сцені або так далі. Ну, скажімо, Вечерниця, там Ніщинського і так далі. Тут з історією нашого міста цей будинок був, ну, глибоко пов'язаний з культурною історією міста. Свою книгу пан Володимир видав накладом у 100 штук. Один з примірників передав у літературні фонди обласної бібліотеки. Коли до нас приїжджають друзі, родичі, знайомі, і ми йдемо по місту і піднімаємо там очі вгору і дивимося краса, дивимося гарні будинки старі. І коли ми про цей будинок можемо щось розповісти, хто його був власником, коли він побудований, якийсь певний архітектурний стиль. Ну, взагалі, якщо ми знаємо щось з історії, ну, це цікаво для нас. На презентації історичного видання завітали культурні діячі, які фахово вивчають минуле Кіровоградщини. Кажуть, книга справляє приємне враження. Вона цікава тим, що фактично він подав нам інформацію про атрибутовані будинки, відкрив на деякі нам нові факти і поглибив наші знання. Я думаю, що вона буде цікава не тільки вузьким фахівцям, але й будь-якому пересічному жителю нашого міста, особливо гостям, враховуючи те, що багато людей, які приїхали і знайомляться з нашим містом. Тим часом автор видання не планує припиняти свої історичні розвідки, тому, ймовірно, читачі незабаром побачать продовження його книги. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».